Квіти, листівки, шоколад – це все дуже милі подарунки до Дня закоханих. Але все-таки найкращими друзями дівчини є діаманти або просто коштовності. Мене звуть Юстина Чижмарі, і я розкажу вам, як зробити подарунок, який нагадуватиме про вас усе життя. Здивуйте свою кохану ювелірною валентинкою, як це колись зробив грецький мільярдер Арістотель Онасіс. Його золоте серце, інкрустоване діамантами, смарагдами та рубінами, коштувало 300 тисяч доларів і досі лишається найдорожчою валентинкою за усю історію свята. Коштовний подарунок щирий бізнесмен зробив своїй коханій оперній діві Марії Каллас саме 14 лютого. А для того, аби вразити обраницю ще більше, упакував дорогоцінний презент у норкову шубу. Оце так сюрприз! Таке каміння мільярдер вибрав не випадково, адже рубін здавна вважається потужним талісманом кохання. Енергія цього самоцвіта здатна розпалити почуття і підтримувати їх, а також він сприяє міцній дружбі і зберігає красу. Хто має? В яких? Тим серцем. Чистим. Якщо ви мрієте про взаємну любов, подаруйте своїй коханій людині рубін. Він без сумніву принесе вам щастя. І ще одна магічна властивість рубіна – оберігати свого власника від різних блискавок та повеней. Але при цьому потрібно пам'ятати, що камінь допомагає людям з чистим серцем та добрими намірами. Ще один самоцвіт кохання – це смарагд. З давніх часів вважалося, що він нагороджував свого власника вірністю і незмінною любов'ю. Окрім того, смарагд – це камінь взаєморозуміння. Якщо вашій парі саме цього не вистачає, прикраси зі смарагдом допоможуть знайти спільну мову. Легенда розповідає, що зелений самоцвіт випав із скриньки богині кохання – Венери. Він здатний дарувати щастя, радість і любов. А ще смарагд був улюбленим камнем королеви Клеопатри, перед красою якої не міг стояти жоден чоловік. Таке є щось магічне в цьому самоцвіті. Звичайно, якщо мова йде про камені кохання, неможливо забути про діамант. Його вважають символом вічної та непорушної любові. Свого часу сама Мерлін Монро виконала пісню «Діаманти – найкращі друзі дівчат» і була великою шанувальницею цих каменів. Неможливо не згадати і про перли. Це єдині дорогоцінні каміння, які народжуються у тілі живої істоти. Вони від початку настільки досконалі, що не вимагають ні складного огранювання, ні додаткової обробки. Назва перл прикладається золотинською, як морська мушля, вказуючи на його походження. В одній мушлі може рости одразу кілька горошин невеликого розміру. Звичайно, що справжнє кохання не купиш за жодні коштовності. Так само, як і найдорожчий діамант у світі не принесе щастя, якщо він не буде подарований твоєю другою половинкою. Тож я вам бажаю лише щирого кохання. А з вами була Юстина Чижмар. Незабутнього вам свята!